Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 квітня середи. Сьогодні у випуску. У Сумах побили відомого журналіста. Міліція розшукує нападників. Сміттєва криза. Точки зору влади і перевізників. Напередодні Великодня у муніципальній галереї відкрилася виставка сучасного іконопису. Вчора близько 10-ї вечора двоє молодиків у масках жорстоко побили відомого на Сумщині журналіста, письменника та громадського діяча Євгена Положія. Ввечері Євген Положій повертався додому. Коли під'їхав до гаражу, на вулиці було темно. Він заїхав, відкрив двері, тільки виходить, удар по голові, на землю бросили і збили. Один держав, він говорить, я чувствую, дві руки держать, точніше, три руки держать, а одна б'є. На обличчі і тілі журналіста численні гематоми. Найбільше постраждала рука. Лікарям довелося проводити складну операцію. У нього відкритий... Открытый вывих сустава локтевого. Травма очень серьезная, врачи обеспокоены, лечение предстоит долгое. Профессионалы делали это очень четко, очень быстро, тихо, они не сказали ни одного слова. Нині головний редактор газети «Панорама» пригадує події вечора у відділенні травматології. Я подумав просто, що потрібно вибігати, якось вириватися з гаражу, тому що реально, якщо там ж можна 2 години гамселити. Ніхто не почує. Ну, звісно, що вдіяти з ними нічого не вмів, бо очевидно було, що це дуже міцні люди. Ну, потім ліву мою руку підхопили, заламали, я впав, і він просто так подивився на мене, як у ту курочку, знаєте, відламуючи, і відламав мені руку. Від сильного болю Євген закричав, з вікон виглянули сусіди і дружина. Це і сполохало нападників. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група та кінологи. За інформацією сусідів, зловмисників було 4. 2 били у гаражі, 2 чатували на дворі. Після нападу вартові вибігли через двір, а пара виконавців – у бік річки. У міліції поки що конкретних підозрюваних не називають. Порушено кримінальне провадження, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за 296 частини 2, тобто хуліганство вчинене групою осіб. Розглядається 2 основних версії. Це перше, пов'язане з професійною діяльністю самого Положія, і друге – на побутовому ґрунті. У самого потерпілого більше версій. Побутовий конфлікт він відкидає. 3 категорії є людей, яким там панорама населила останнім часом. Можливо, це люди екс-губернатора партії регіонів і цей руський мір. Друге – це екс-мер, так, його кримінальна група. Третє – це людина, яка хотіла влаштуватися на посаду начальника Сумського АБЕПу, але от ми таку акцію проводили стоп, бо я вважаю, що не можуть бути люди правоохоронцями з такою біографією. Може, це хтось інший, я не знаю. Попередження усвідомив, говорить Євген Положій, але не зламався. У міліції запевняють, якщо буде встановлено, що напад на журналіста – замовлення, статтю хуліганство перекваліфікують. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ. Футбольної академії на території футбольного центру «Барса» бути. Про це домовилися керівництво міста та будівельники. Кошти, що заборгувала обласна рада, а це майже 7 мільйонів гривень, компанія «Федорченко» отримає після відповідного рішення сесії. Він приїхав до Суми час скрутної економічної та суспільної ситуації, аби зрозуміти стан речей у місцевому футболі. Президент професійної футбольної ліги України Мілетій Бальчос каже, криза в Україні не оминула футбольну спільноту. Я людей, які зараз вкладають гроші в футбол, в спорт взагалі, я їх називаю камікадзе. Чому? Тому що вони від цього, в принципі, нічого не мають. Зараз так треба вкладувати. Однак у Сумах, каже функціонер, ситуація стабільна. Тут, як і раніше, значну увагу приділяють справам футбольним. Але зусилля та наміри, на думку президента ПФЛ, потрібно об'єднати. Є структура футбольний клуб Суми, є структура футбольний клуб Барса, є структура навчально-тренувальна база чи навчально-тренувальний центр Барса. Якби це все поєднати, і щоб це було акціонерне якесь товариство, скажімо, чи щось інше, об'єднання, тоді вже було б значно краще. Сумщина в цьому випадку не відстане. Чому? Тому що Сумщина у плані розбудови інфраструктури була одним із лідерів в Україні. Я думаю, що вони
не залишиться, осторонься і справи. Нагальне питання сьогодні – добудова академії на базі футбольного центру «Барса». Звести її мали ще до початку нинішнього року. Проте зі зміною влади фінансування будівництва об'єкту було припинено. Ми будемо все робити, щоб цей об'єкт був добудований, зданий в експлуатацію і почав вже працювати на дітей, на наше майбутнє. Бо це є наша мета сьогодні, щоб у нас всі спортивні заклади, всі спортивні підприємства, всі стадіони у нас працювали так, як потрібно. «Барса» є комунальним закладом обласної ради, тому виділення грошей, а це майже 7 мільйонів гривень будівельній компанії «Федорченко» в руках депутатів саме обласної ради. Нагадаємо, минулої березневої сесії за виділення цих коштів вони не проголосували. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ. З 1 травня сміттєвої кризи у Сумах не буде, запевняють міські чиновники. Щоправда, як це вдасться зробити, не пояснюють. На сьогодні є 4 компанії-претенденти на вивіз сміття. 2 колишні – «Грінко» і «Амусон», і 2 нові – «Сервіс Ресурс» та «Сумбудкапітал». За ними перемога в конкурсі на обслуговування міста. Нині ж усі запевняють, що гідні звільняти Суми від сміття. В цій бізнесовій штовханині наступного тижня – має поставити крапку в виконком, поки ж чиновники вирішили познайомити журналістів з матеріально-технічною базою перевізників. 2/3 Сум останні роки обслуговувала компанія «Амусон». Директор показує їх місце дислокації. Говорить, мають 13 сміттєвозів, щоправда, половина в ремонті. З баками була весь час суцільна біда. Пластмаса не витривала, а ще їх то підпалювали, то псували невідомі. Однак заявляють про готовність працювати на ринку і надалі, хоч конкурс і не здолали. Ще одна компанія «Грінко». Також 5 років на ринку Сум. Дислокуються у Сировиці. Нині мають 5 сміттєвозів, щоправда, 2 на ремонті. Сумчани проблеми із машинами, сміттєбаками помічають не один рік поспіль. І навіть у вирішальний для себе період «Грінко» не поспішає на допомогу сумським дворам. Ну от ви посмотрите, вони ж зібрались уже оставити, да, «Грінка». Ну чого вони зараз не вивозять мусор? Свої сили, навіть уже перед цим рейтингом, що їх оставить. Хоча б постарались, правильно? Вони ж не стараються, значить все. Давайте другу компанію. Однак директор компанії «Грінко» говорить, хочемо і зможемо, як тільки сумчани платитимуть більше. При повищенні тарифів і зміні тарифної політики, то підприємство, я думаю, що воно буде працювати намного краще, ніж працює зараз на даний момент. Компанія «Сервіс Ресурс» – переможець цьогорічного конкурсу на вивезення сміття. Має приступити до роботи з 1 травня. Причому, наполягає директор, на законних підставах. Все необхідне для цього мають. У нас существует база, техника, люди обучены, значит, евроконтейнера и так далее. И кроме того, мы юридически законно выиграли лот. Почему идет эта непонятная возня, мне непонятно. Мы должны на сегодняшний день, как все сумчане, а я сумчан и прожил в этом городе 50 лет, я считаю, что город заслужил, чтобы его обслуживали нормально. Ще одна компанія переможець – «Сумбудкапітал». З ними в даний момент зв'язатися не вдалося. Депутат міськради Віталій Жиленко вважає, хто б не прийшов на ринок послуг, буде складно, бо така ситуація в країні. А тут ще й ускладнюється ситуація дивною внутрішньою штовханиною. Був проведен конкурс і потрібно було сьогодні на виконкомі затвердити тарифи для нових перевозчиків. Ці тарифи не були затверджені, тим самим как бы, нарушилась вообще процедура вся після конкурсу. Як далі буде виходити із полком, ну будемо чекати. Заступник міського голови Іван Бортник в коментарі не вдається. Твердить одне. Мої прогнози – сміття буде вивозитися. І не більше. Не більше. Все буде нормально. Принаймні 2 дні буде працювати тимчасова комісія, яка і дасть виконкому рекомендації, що робити з перевізниками сміття. Леся Мусяченко, Сергій Митенко, АТВ. Компанії «Сумбудкапітал» і «Сервіс Ресурс» оптимізму міської влади не поділяють. Говорять, уникнути сміттєвої кризи через маніпуляції не вдасться. Вони єдині, хто на законних підставах може надавати послугу по вивезенню сміття. До 1 травня лишається 2 тижні, а конкретики від влади – жодної. Компанії «Сумбудкапітал» і «Сервіс Ресурс» в один голос заявляють, що ні на хвилину не припиняють підготовку, аби з 1 травня почати прибирати місто. Але міська влада не виконує своїх функціональних зобов'язань. Відтак, сміттєва криза – реальність. Є победитель, є договор, є робота, але немає тарифу. Іменно не утвердження временного тарифу веде до цього чрезвичайному положенню. Ми по сей день не можемо
добиться от власти понимания того, что мы будем работать. Мы хотим работать, мы умеем работать. Мы заявляем, что мы берем на себя всю ответственность. Но проблема в том, что мы не видим отклика на наши все просьбы. Мы пишем письма, мы на них не получаем ответ. Натомість від влади надходять пропозиції, які, за оцінкою фахівців, не мають жодних юридичних підстав. Перша. Чотири компанії, чотири суб'єкти господарювання будуть здійснювати прибирання мусору. Це ТОВ «Грінка», яке на сьогоднішній день здійснює це. Ну, скажімо так, від імені якого здійснюється прибирання. Відносно ТОВ «Грінка» для мене взагалі не зрозуміло, як воно може здійснювати на сьогоднішній день прибирання, так як з грудня місяця вони перебувають в податковому арешту. Потім здійснює ТОВ «Амусон» прибирання мусору і два суб'єкти господарювання, які виграли результати конкурсу. Як це все буде відбуватися, не зрозуміло. Ще одна ідея влади – не зважати на конкурс, дати можливість і надалі працювати «Грінкою» «Амусон» – теж нісенітниця, переконаний юрист. Не було ні конкурсу, на якому ТОВ «Амусон» визначено переможця, ні ТОВ «Грінка» не визначено переможця. Тобто, коли з ними укладуть договір або виконавчий комітет прийме рішення, що уповноважити на прибирання мусору ці два суб'єкти господарювання, це неможливо взагалі без конкурсу. Це буде свідчити про те, що є корупційність в діях виконавчого комітету. Що важливо, жодних рішень суду щодо оскарження результату конкурсу немає, а ситуація не рушить з мертвої точки. Виконком чергово переносить дату розгляду питання по перевізниках сміття. Сумчани ж з острахом чекають на потепління і наслідки можливого чергового сміттєвого колапсу. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Образи називають віконцем у духовний світ. Саме тому напередодні Великодня у Сумській муніципальній галереї відкрилася виставка сучасного іконопису. Церковну історію у витворах мистецтва бачила і наша знімальна група. Успіння Пресвятої Богородиці – образ Христа Спасителя. Експозиції представлені на виставці – справа рук місцевих майстрів. Один з них – отець Георгій. Свої ікони ієрей Покровського храму пише у перервах між священнослужительством. Светская живопись, она несравнима с иконописью. Хоть как бы ни были красивые полотна великих мастеров, но мы все перед ними мы колено не преклоняем. Каждый из этих образов, каждый из этих икон, они выполнены с душой. В них вложена частичка человеческой души, частичка той веры. Как еще можно понять, есть у человека вера или нет? Вот посмотрите на икону, и вы увидите, с какой любовью это создано. Любляча мати ніжно пригортає до себе немовля, боячись віддати його на поталу. Зовсім поруч ангели, що тримають у руках знаряддя тортур Христа. Отець Георгій презентує на виставці три роботи, одна з яких має назву «Страсна». Когда первоначально я над ней работал, цвета были мрачными, вот, но я изменил и сделал все-таки небо голубым. Эта икона, кроме того, что она должна навеивать эти мысли именно о страстях Христовых, она должна еще и внушать нам надежду на то, что Бог есть наша помощь и есть наш Спаситель. И так или иначе, этот мир рано или поздно изменится и будет лучше. Вкласти душу у художні полотна намагається і Олександра Кучеренко. Это работа, которая пишется сердцем и для людей. Вот так. Їх молять про заступництво та зцілення. Біблейські образи, що вже два тисячоліття є предметами духовного поклоніння, оживають на полотнах майстрів. Очень красивая картина, очень четкая, очень нежно нарисованная. И, честно говоря, мне очень понравилось, хотя я не особо верующая, но впечатляющий вроде бы взгляд в душу. Икона ж має якусь біографію, так? І вона як навіть більше, ніж жива людина, так? Тобто це ікона – це таке явище, до якого приходять, там щось розповідають про себе, своє чаяння. От, а це, власне, тільки, ну що, з'явилось на світ, тут таке немовля. Вам не кажется символичним то, що в це смутне для нашої країни время здесь, в нашому місті, відбувається виставка іконописи? Может быть, все-таки Господь нас убережет от тягот и лишений. Академічні та канонічні стилі письма. Мистецтво іконопису у Сумах навчають в студії, що діє при єпархіальному управлінні. При ньому ж існує Свято-Троїцька майстерня, відома далеко за межами країни. Втім, чимало і таких майстрів, що працюють над іконами самотужки, коли є натхнення. Їх роботи також було представлено на виставці. Подібна експозиція у муніципальній галереї відкрилася вперше. Переглянути її можна до 4 квітня. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.
Тож зростаємо духовно та готуємося до світлого свята Воскресіння Господнього. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі!